Спілкуються вони, бо легко і невимушено, так ніби він жвавий юнак, а не поважний дідусь, яким є за віком. Цьому Ан-24 – 51 рік. І він досі трудиться на благо Збройних сил України. У складі 15-ї бригади транспортної авіації, яка носить легендарне ім'я Олега Антонова. Цей літак мій ревесник, 68-го року народження. До сих пір він знаходиться в строю і виконує завдання. Зазвичай цей пасажирський ан перевозить керівництво Міноборони та Генштабу, але сьогодні у нього нетипове завдання. Він тут, на аеродромі в Гостомелі, щоб привітати усіх зі святом. 60-річчям з дня першого польоту його прапрапрадіда, легендарного пасажирського Ан-24, та півстолітнім ювілеєм Ан-26 – військово-транспортної машини, створеної на базі тієї ж 24-ки. Перший політ – отака ж погода. 20-го числа. 60 років тому? 20 жовтня. Як і в Рижик, єдиний, хто залишився серед живих з того першого екіпажу, який піднімав новенький Ан-24 у небо. Тоді, 60 років тому, він був провідним інженером зльотних випробувань і одним із шести, хто вчив цю машину літати. 20 жовтня 1959 року з необладнаного на той час аеродрому Гостомелі вони вперше підняли у безхмарне небо новий пасажирський. Ан. Опробували машину Лисенка на пробіжках, на рульошках. 10 годин, 30 хвилин. Зльот нормально, 40 минут був польот. Опробував Лисенка заходи на посадку на висоті. І як раз через 40 минут посадка. Тут вже був Антонов, зустрічаючий нас. У ті часи, друга половина 50-х, керівництво Радянського Союзу шукало літак, який замінив би на місцевих авіалініях морально застарілі Іл-12 та Іл-14. Але Ілюшину, маститому та відомому на той час конструкторському бюро, це замовлення не віддали. Довірили роботу молодим київським конструкторам, за плечима яких уже були такі успішні проєкти, як Ан-2, Ан-8, Ан-12. Так народився Ан-24 – новий 50-місний пасажирський літак, оснащений турбогвинтовими двигунами. Ну що гріх? Мы всю жизнь работали на войну. Поэтому, значит, Ан-24, конечно, эпохальный самолет, потому что он делал его для людей. Во-первых, он отличался тем, что пассажиры имели туалет в кабине. Во-вторых, там был плов и чай и прочее. Туалет, гарячі кава та чай – такого до появи нового Ан-24 у зоні вічної мерзлоти на півночі Радянського Союзу місцеві не знали. До турбогвинтового Ана в умовах шалених холодів та за відсутності доріг і транспортного сполучення людей на невеликій відстані перевозив Лі-2П – пасажирська модифікація військово-транспортної машини з поршневими двигунами. Для того, щоб Лі-2 підготувати к виліту в Якутські, где минус 50 примерно 4 месяца, надо греть двигатели 5 часов. При этом подогреве обычно обязательно ночью одна печка горела, потому что ее надо было заправлять 5 часов. Бака не хватало. При заправке восполнялся от калорифера струйка топлива. И это была вот такая система. И, конечно, появление АН-24, где двигатели надо было начинать гореть только при минус 25, а Ли-2 с плюс 5. И это было такой революцией. Наш первый пассажирский самолет, в принципе, был Ан-2. Но Ан-2, как бы вам сказать, очень хороший самолет, но на нем можно было возить коров, овец, но не очень-то людей, потому что никаких, конечно, удобств на этом самолете не было, начиная с отсутствия туалета и так далее и тому подобное. Да. Поэтому Антонов поставил себе такую цель – сделать самолет для людей. І він зробив його. Щоправда, не одразу. Допрацьовувати літак довелося довгих 2 роки. Усі дитячі хвороби, які виявляли у ході випробувань, ставали предметом ретельних досліджень конструкторів і негайних внесень змін в конструкцію літака. Паралельно з льотними випробуваннями під серійне виробництво Ан-24 готували потужності Київського авіазаводу. Для підприємства, яке до того серійно випускало Ан-2, це був майже стрибок
рук у космос. Але завод із цим впорався. У вересні 1962-го перший серійний Ан-24 виконав технічний рейс Київ-Краснодар з посадками в Одесі та Сімферополі. У жовтні того ж року з першими пасажирами на борту Ан-24 здійснив політ за маршрутом Київ-Херсон-Київ, який згодом став для нього постійним. Да, и улучшение это продолжалось и после серийного выпуска. Этот самолет, он, наверное, единственный в мире, на котором, значит, для того, чтобы довести его до тех характеристик, которые он сейчас имеет, мы испытали 5 комплектов крыльев. 5. Завдяки надійності, простоті техобслуговування та економічності, порівняно з реактивними двигунами турбовинтові споживали на третину менше авіапалива, Ан-24 став не просто затребуваним у Радянському Союзі. У перший рік експлуатації середньорічний наліт цих літаків сягнув 1400 годин. Такого показника не мав жоден з його попередників. До 1979 року ці Ани працювали вже на 978 маршрутах і перевозили близько третини всіх пасажирів Аерофлоту. Была даже такая шутка в Советском Союзе. Флагман Аэрофлота Ту-154 разорил Аэрофлот, а рентабельным его сделал АН-24. Так оно и было. Так оно и было. Туполев делал хорошие самолеты. Они летали быстро, они летали высоко, они летали далеко, но недолго. А Антонов как раз решал другую задачу. Самолет должен эксплуатироваться достаточно долго. И вот АН-24, конечно, в этом смысле рекордсмен. Безусловно, рекордсмен. Потому что уже сегодня его назначенный срок службы для отдельных самолетов уже 60 лет. И, наверное, скоро для всего парка будет 60 лет. 60 лет, представьте, вам в половину меньше. Тобто у нього строк служби гігантський. Саме у часи серійного виробництва Ан-24 київський авіаційний завод розквітнув та збільшив у рази потужності. Цьому сприяли державні кошти, які отримувало підприємство за випуск пасажирських літаків. Працювати, згадують ветерани, доводилося важко у 3 зміни. Зате були гарні преміальні у випадку, коли машину виготовляли на експорт. За роки виробництва зі стапелів київського авіазаводу зійшло 1028 машин. Ще понад 300 одиниць Ан-24 виготовили в Улан-Удэ та Іркутську. Шалено популярним він був не лише у Радянському Союзі. Ан-24 експортували у 38 країн світу. Він літав і в умовах надмірного холоду, і в країнах, де температурний стовпчик сягав плюс 45. Доопрацювання конструкторами двигуна дозволило машині комфортно почуватися і в умовах надмірної спеки. Треба було збільшити мощність двигателів, тому з'явилася система опрыска води. Был заменен турбогенератор для запуска двигателя малым реактивным двигателем РУ-19. И все это привело к тому, что он стал очень востребованным не только в холодных странах, но и в таких теплых странах, как Египет, Африка, Южная Америка. И так далее. Самолет он не только высокоресурсный, он и очень надежный. И я с этой надежностью столкнулся в Архангельске. Мы продлевали ресурс, то есть осматривали самолет для того, чтобы дать ему очередные ресурсы и сроки службы. Ан-24, это происходило зимой. И вот прилетает этот самолет, вскрываем мы полы. Почему? Потому что у этого самолета много оборудования авиационного под полом. Ну, вот такая особенность конструкции. И что я вижу? И я вижу, что это все оборудование вмерзло в лед, как щуки зимой, понимаете, в озере. То есть оно все во льду. Оно-то, я вижу его, но оно во льду. То есть до него добраться невозможно. А оно работало. Оно свои функции выполняло. От що таке самоліт АН-24. А ще він був просто красивим, підкреслює Олександр Швидкий. І не лише зовнішньо. Над дизайном та кольорами салону пасажирського Ан-24 працював сам Олег Антонов. У результаті подібну гаму кольорів, каже ветеран, з часом можна було зустріти не лише в салонах пасажирських Анів. Антонов вже був не простим чоловіком, він був художником. І, мабуть, він в душе был сначала художником, а потом уже генеральным конструктором. Поэтому интерьеры были подобраны очень хорошо. И вот даже сегодня, когда заходишь в какой-нибудь Embraer такого же типа, да, ты вдруг начинаешь узнавать Ан-24. Да, то есть все-таки иностранцы изучают наш опыт. И
изучают, и самое главное, они его реализовывают. Даже та цветовая гамма, которая была Антоновым, серо-голубые такого переходные цвета, понимаете, такая ненавязчивая, ну, чудесная гамма. То есть человек, полет же для человека это небольшой стресс, а для некоторых большой стресс. Поэтому человека нужно все-таки успокаивать. Освещение рассеянное, эти цвета серо-голубые, они как раз человека и успокаивали. Шум в кабине тоже, надежность. Це звичайний Ан-26, які літають у всіх повітряних силах, тобто нічого нового. В ньому немає суперобладнання, він пілотується за допомогою тяг. Це, звичайно, досить, мабуть, складно, але... Іноді руки втомлюються, іноді голова втомлюється, коли багато літаєш. Але, розумієте, це така приємна втома. Помічник командира Ан-26 лейтенант Денис Кузнєцов за штурвал Везунчика, таке ім'я носить цей літак, сів рік тому, коли приєднався до військовослужбовців 15-ї бригади транспортної авіації. Непримхливу, надійну машину, зізнається, оцінив ще в училищі, коли і на ній, зокрема, відпрацьовував навички військового пілота. Це... Гарний, надійний літак, в якому я ніколи не сумніваюся, перед кожним вильотом я впевнений в тому, що він поверне мене додому. Це теж, як кажуть, наша робоча конячка, яка дуже-дуже багато зробила для військовослужбовців, які зараз знаходяться, на превеликий жаль, на передовій. Основна його задача – це перевезення вантажів, перевезення продовольства, яке там дуже-дуже необхідне. А також, як не прикро, але перевезення поранених та загиблих на цій війні. До 2016 року цей військово-транспортний Ан-26 стояв у залізному строю. Аж доки волонтери не зібрали гроші і за допомогою антоновців не повернули його у стрій авіаційний. Красиво закамуфльований, з написом «Фенікс» на борту, похідне від волонтерського об'єднання «Крила Фенікса», хто допоміг поставити цю машину на крило. Він став гарною підмогою армійцям на передовій. І хоча нині безпосередньо в зону бойових дій літаки не літають, ним завжди знайдеться робота неподалік. Цей літак є прикладом єдності народу і армії. Чому? Тому що коли в 2014 році стала велика потреба в літаках, цей літак у нас знаходився на стоянці зберігання, він не літав майже більше 10 років, але завдяки допомозі волонтерів, народу, були зібрані кошти і цей літак був встановлений знову ж таки на ДП Антонова і по сьогоднішній день він виконує дуже важливу роль і дуже важливі завдання. Створений на базі пасажирського Ан-24, цей літак увібрав усе найкраще, що напрацювали і допрацювали конструктори. Є у нього і свої особливості, як у військово-транспортної машини. Рампа, яка в польоті не просто відкривається, а заїжджає під фюзеляж, що полегшує десантування вантажів та парашутистів. Як і пасажирський Ан-24, цей військово-транспортний Ан теж довгожитель. Перший дослідний Ан-26 піднявся у небо півстоліття тому. На базі вже цієї машини конструктори Антонова створили чимало гарних, надійних і потрібних світу літаків. Ан-26 став основою для більш ніж 20 модифікацій машини. Ми на базі Ан-24 зробили Ан-26. Це теж дуже хороший самоліт, але воєнно-транспортний. Розумієте, ну, воєнно-транспортний самоліт. А потім на базі Ан-26 создали АН-32. АН-32 уникальная машина. Почему? Потому что она специально спроектирована на базе хорошего самолета для эксплуатации на высокогорных аэродромах и при высоких температурах. Одна з модифікацій – Ан-30 – літак повітряного спостереження та аерофотозйомки. Теж дуже потрібна і затребувана машина. Свого часу їх випустили близько 300 одиниць. Всі автомобільні і не тільки карти, які існували в Радянському Союзі, були створені завдяки цим літакам. В фюзеляжі цього самоліта встановлено спеціальне обладнання, фото-кінокамери. Очень большие, не такие маленькие, как у вас, очень большие. И пол у него как бы прозрачный, то есть он сделан из стекла, там люки для того, чтобы открываются створки, можно прямо из кабины снимать местность.
сейчас спутники, а тогда спутников не было. Тогда был Ан-30. Очень хороший самолет. Вся площадь Советского Союза, не только Советского Союза, была этим самолетом облетана. З початку російсько-української війни Ани, які стоять на озброєнні 15-ї авіабригади, здійснили 140 вильотів в зону бойових дій, доставляючи воду, харчі, боєприпаси тим, до кого неможливо було дістатися іншим шляхом. На жаль, не всі літаки та пілоти повернулися з цієї війни. Літак Ан-30 був одним із перших, на жаль, збитих під час бойових дій на сході країни. Чому? Я так вважаю, що ми виконували там аерофотозйомку, знімали місцевість, знімали блокпости, виконували фотографування для того, щоб знати дійсну картину, яка відбувається на сході, і що це загрожує, чим це загрожує нам. 6 червня 2014 року був збитий наш літак, літак нашої бригади, який очолював командир авіаційної ескадрилі, підполковник Могилка Константин. Нині один з Ан-30, які стоять на озброєнні 15-ї авіаційної бригади, носить ім'я Костянтина Могилко, героя України, командира ескадрилі «Блакитна стежа». 6 червня 2014 року у ході аерофотозйомки в Ан-30, за штурвалом якого був Могилко, влучила ворожа ракета. Ціною власного життя командир екіпажу відвів палаючий літак від житлових кварталів Слов'янська. Перед тим, віддавши наказ екіпажу покинути машину, врятуватися вдалося лише двом лейтенантам та штурману-інструктору, яких десантували з підбитого літака. Задач цей літак виконує також дуже багато, великий обсяг. Ну, в основному це топографічна розвідка, фотографування місцевості. Ну, а також основна його задача – це участь у так званому договорі «Відкрите небо», основною задачею якої є контроль над звичайними видами озброєння. Бійці 15-ї бригади з нетерпінням чекають модернізацію цього АНА, встановлення на нього сучаснішої фото- та відеоапаратури. Але ще більше чекають новенький АН-178 – військово-транспортну машину нового покоління зі скляною кабіною, сучасною авіонікою, потужними двигунами. Старі добрі АНи у виконанні завдань не підводять, запевняє Олег Михайленко. Але хочеться нових, прогресивніших літаків. Вони є незамінними, але хотілося б на даний час і щось вже замінити якимись новими зразками авіаційної техніки, тим паче, що ми маємо свій авіаційний завод, який має можливості це робити. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом ми отримаємо нові зразки авіаційної техніки. Як зараз була розмова там з льотчиками, ми готові зараз сісти в літак і перелетіти на Борисполь, якби нам дали таку можливість. Таке ж бажання, щоб нові АН-178 посилили Збройні сили і не тільки їх, і в керівництво Антонова. Справа за малим держзамовленням та фінансами і підтримкою держави авіаційників на всіх можливих рівнях. Дуже хотілося б, щоб це залишилося не тільки як проєкт, яким буде заінтересоване Міністерство оборони або Антонова як розробник, щоб цією концепцією заінтересувався Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, щоб звернули увагу на ту унікальну отрасль, яка ще існує в Україні. Емоції, коли бачиш прекрасне творіння, то ли это женщина, то ли самолет, то возникают такие чувства, которые остаются внутри на всю оставшуюся жизнь. Він, 92-річний Яків Йосипович, знову побачив свій АН. Той, який 60 років тому вчив літати. Тепер ця машина, як і сам Яків Рижик, на пенсії, але все ще активно працює. І за надійністю, простотою та довгожительством може дати фору набагато молодшим за себе. Це літак, над яким час, здається, немає влади. Із сімейства Ан-24-26, спроєктованих понад півстоліття тому, більше 650 одиниць досі у небі. І проведуть там ще не один рік.